9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Російські найманці 24 рази порушували режим тиші. Атакували позиції армійців з БМП, гранатометів та стрілецької зброї. З околиць Авдіївки. Репортаж Руслана Сміщука. Спочатку військовим джипом, а потім окопами. Так ми дістаємося до українських передових позицій на Авдіївському напрямку. Попереду дорога, яка з'єднує Донецьк із Горлівкою. З іншого боку, в оптику камери можна побачити розбите укріплення бойовиків. Йдуть простріли, там з автомата, одиночними, три простріли. Так в цілому тиша, але буває ночі стріляють. От, ну, ізрідка, звичайно. Але буває. Спровокувати, напевно, на якісь дії. Тобто, навіть не прицельно там над постом, коли тихо, коли тишина, тобто там 3-2 простріла. Вояки на цих позиціях із чималим бойовим досвідом кажуть, нині не так небезпечно, як раніше. Бойові дії зараз низького рівня йдуть. Угу. Тобто окопна війна, позиційна. То есть, в принципе, в том году было намного, в кавычках, поярче, чем в этом году. Проте небезпечні ситуації трапляються. Довкола чорний попіл і порох. Наслідки нещодавньої спроби ворога спалити ці позиції за допомогою автоматичних гранатометів. Недавно підпалили нас, трошки погоріла в нас польовка, масеті. Вогами накидали сюди в посадку, підождали, поки вітер буде в нашу сторону. Підпалили, згоріла вся суха трава, трошки позиція підгоріла. Потім погода змінилася, пішли дощі, температура знизилася. Готово к этому, все утеплились, дрова привезли, напіляли. Тобто готові зустрітись похолодання, все. У всіх настроєння нормальне, позитивне. Попри розмови про можливе відведення військ, тут армійці завжди напоготові та ще й зміцнюють оборону, готуючись до можливих холодів. З Донеччини Руслан Сміщук, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Президент України Володимир Зеленський розпочав свій перший робочий візит до США у Нью-Йорку. Він візьме участь у 74-й сесії Генасамблеї ООН. Виголосить промову під час загальних дебатів сесії, а на полях Генасамблеї глава держави матиме годину розмову з очільником США Дональдом Трампом і зустрінеться з іншими світовими лідерами. Дональд Трамп уже заявив, відставки через нещодавню телефонну розмову з Володимиром Зеленським не боїться. Американський президент знову заперечив, що вимагав українського президента відкрити провадження проти сина політичного опонента Джо Байдена. Утім, на запитання журналістів, що з цього приводу скаже Зеленському, відповів, закликатиме до розслідування корупційних справ. Ми прагнемо щирості і чесності у відносинах з іншими державами. Думаю, з новим президентом Україна стане чеснішою. Якщо ми підтримуємо Україну, то очікуємо від неї передусім цього. Тому наразі вкрай важливо говорити про корупцію. Навіщо виділяти гроші державі, у якій процвітає хабарництво? Понад пів тисячі силовиків із 12 областей України пильнуватимуть за правопорядком в Умані під час єврейського нового року Рош Гашана. Це патрульні, кінологи зі службовими собаками та вибухотехніки. За даними поліції, цьогоріч на празникування приїдуть близько 40 тисяч паломників, на 10 тисяч більше, ніж торік. Адже євреї відзначатимуть ювілейний 5780 рік. Свято припадає на вечір неділі 29 вересня. В Ужгороді відпустили на волю підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали під час масштабної спецоперації минулого тижня. З'ясувалося, що судив затриманих родич одного з них. Як таке могло статися, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Сотня працівників спецслужб, 40 санкціонованих обшуків. Затримують 9 підозрюваних. У них вилучають психотропні речовини на півмільйона гривень, зброю та значну суму грошей. Усі учасники злочинної групи на лаві підсудних. Прокуратура наполягала саме на триманні під вартою, враховуючи суспільну небезпеку.
Прокуратура наполягала, а судді вирішили. Двох підозрюваних відпустили під домашній арешт, а інших сім'ох відпустять після внесення застави. Сума від 96 до 144 тисяч гривень. Після такого суддівського рішення справа набула суспільного резонансу. Місцевий журналіст Віталій Глагола розповідає, підозрювані вже неодноразово за такою схемою опиняються на волі. Застава не надто велика, там в районі 100-150 тисяч гривень. Це при тому, що при самому затриманні цих підозрюваних у наркоторгівлі, у них вдома були виявлені більші суми. Журналіст з'ясував, один із підозрюваних і слідчий суддя, який займався справою, родичі. У Жорстському міськрайонному суді інформацію підтвердили. Кажуть, представник Феміда навіть писав заяву про самовідвід від справи, однак колеги її відхилили. В самому судовому рішенні. Що стосується підстав, ну, то вони чітко визначені законом, в тому числі, що стосується родичів. Наскільки я пригадую, це далекий родич, тестя, здається, двоюрідний брат. Ну, він аж ніяк не підпадає під категорію тих осіб, які являються тим родичем. Проте судді все-таки зібралися на нараду з приводу рішення своїх колег. За результатом наради було прийнято позицію, з якою запобіжні заходи та покарання в справах по вищевказаним злочинам повинні бути співрозмірними з негативним ризиком вигляді шкоди для населення. Прокуратура має подати апеляцію на це рішення суду. Обвинувачення наполягає, затримані є злісними рецидивістами. Один із них уже має вирок суду на 7 років позбавлення волі, однак подав апеляцію. Тоді його було затримано, йому було судом так само обрано тримання під вартою, але з можливістю внесення застави. Це було близько 60 тисяч гривень, він вніс її наступного дня. Через рік буквально його так само правоохоронці затримують за збут наркотиків, обирається йому судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, знову ж таки, з можливістю внесення застави. Чи встигли підозрювані сплатити заставу цього разу, прокуратурі ще не знають. Чекають призначення апеляційного засідання суду. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Дніпропетровщині тепловики разом із виконавчою службою оголосили війну затятим неплатникам. Заборгованість за послуги стягують примусово. В один із таких рейдів разом з інспекторами вирішила і Олена Мендалюк. Пані Наталя просить не показувати її обличчя. Жінка не сплачувала за тепло 10 років. Тепер має борг у 10 тисяч гривень. Державні виконавці наразі будуть проводити виконавчі дії щодо встановлення вашого майнового стану, а саме щодо майна, яке знаходиться у вашій квартирі. Там навіть смотреть нічого. Там жили люди, які пили і кололись. І от мені зараз дісталась квартира з довгами. На боржників комунальники подають до суду. Далі виконавча служба примусово стягує борг, конфіскує майно неплатника. Озброївшись стейками з борговими зобов'язаннями, співробітники виконавчої служби разом з тепловиками вирушають у рейд. Заборгованість за громадянку, яка мешкає за цією адресою, складає 1214 гривень 49 копійок. Залишаємо виклик щодо прийому, щодо обов'язку з'явитися на прийом до державного виконавця. Працюють як слідчі, кажуть, якщо боржника не вдається застати вдома, опитують сусідів, чи мешкає хтось у квартирі, чи здають житло в оренду, коли востаннє бачили господаря квартири. Якщо неплатника спіймали, описують майно. Кількість майна, що підлягає арешту, залежить від суми боргу. Державний виконавець при проведенні виконавчих дій враховує вартість того майна, яке знаходиться у приміщенні, виходячи із ринкової вартості майна. Подальшому проводяться дії щодо встановлення вартості майна для подальшої реалізації. Розраховуватися за тепло в Кривому Розі люди не квапляться, кажуть у комунальному підприємстві «Кривий Ріж Тепломережа». За останні декілька років населення заборгувало десятки мільйонів гривень. Лише в Інгулецькому районі 7 мільйонів гривень. Наше підприємство неодноразово повідомляє письмово боржника за адресою знаходження боргу про те, що міститься заборгованість, і ми маємо намір подавати в суд для стягнення цієї заборгованості. Арештоване майно виставляють на продаж у системі СЕТАМ. Щоправда, у боржників є ще 10 днів, аби врятувати свою власність, щойно розрахуються з боргами. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Командир грейдового буксира Яника Пу Олег Хмельничук повернувся додому. Майже тиждень після звільнення з російського ув'язнення моряк пробув у шпиталі. А напередодні у рідній Смілі Олега зустрічали сотні людей. Усе бачив Станіслав Кухарчук. Здравствуйте, второй В-класс. Спасибо за вашу поддержку, спасибо за письмо. Надеюсь, скоро вернусь домой.
Тремтячим голосом класна керівниця 2-го класу 7-ї Смілянської школи наприкінці травня зачитувала лист від Олега Мельничука, командира рейдового буксиру Яни Капу. Це була відповідь школярам, на яку вони навіть не сподівались. Послання писали гуртом, кожен по реченню. Моряк відписав, що після звільнення з полону неодмінно прийде до них у клас. Зустрілися, щоправда, не в класі, а в міському будинку культури. Сюди зійшлися всі, хто хотів звільнення Олега. Діти принесли і його лист-відповідь. Марія й досі не може повірити, що їх земляк нарешті повернувся. Дуже раді це. Да. Я завжди хотіла його побачити. І тут наступив час. Листами в полоні Олега підтримували сотні смілянських школярів. Деякі тюремна цензура пропускала, інші повертала. Тепер учні вручають морякові послання, які так і не дійшли. У нас ще 3 листа залишилося. І є тепер нарешті така нагода вичити їх тобі особисто. Читай і згадуй про нас. Та зустрітися із школярами сьогодні не вдалося. Але на прес-конференції Олег Мельничук подякував за підтримку і запевнив. Саме увага співгромадян тримала його в полоні на плаву і не давала розкисати. За 9 місяців неволі і він, і його побратими отримали понад 150 листів. Попри те, що хлопець радіє поверненню додому, вважає, обмін між Україною та Російською Федерацією несправедливим. З українських бранців у Росії так і не зняли обвинувачень. Справедливо, що ми закрили, а російська сторона, можливо, несправедливо, звісно, бо з трибуналу треба нас повернути, закрити на нас всі справи. Ми діяли згідно всіх міжнародних прав і проходження кримських справ згідно договорів Російської Федерації України. Звідно, я думаю, що це неправильно, несправедливо. Олег запевняє, службу не покине, готовий і надалі захищати Україну. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Президенти США та Польщі підписали декларацію про розширення американського контингенту у Польщі. Нині там служать 4,5 тисячі вояків. Незабаром їх має побільшати на 1000. Також сторони узгодили розташування для бойової групи бронетанкової бригади США. Окрім того, під час зустрічі американські і польські керманичі обговорили, як протидіяти спорудженню газогону «Північний потік-2». На їхню думку, він ставить під загрозу енергетичну безпеку Європи. У Франції розпочався процес проти виробників пігулок, від яких померли 2000 людей. Їхні родичі вимагають покарати винних уже 10 років, відколи смертельні ліки заборонили. Відповідачі – одна з приватних лабораторій. На думку слідства, компанія приховала дані про побічні ефекти від препарату для схуднення. У ньому виявили похідні амфетаміну, які викликали серцеву і легеневу недостатність. Очікують, що суд розглядатиме справу щонайменше півроку. Велика Британія проводить наймасштабнішу від часів Другої світової війни операцію з репатріації. Додому повертають громадян з відпочинку за кордоном. Усе через банкрутство найстарішого туроператора у світі – британської компанії «Томас Кук». Олена Абрамович знає більше. Переповнені аеропорти та змучені пасажири, які досі не знають, коли нарешті повернуться додому. Банкрутство «Томас Кук» було для них цілковитою несподіванкою. Ми до останнього сподівалися потрапити на рейс, бо ще ввечері вони приймали заявки на бронювання. У 2-й ночі в мене з'явилось погане перечуття. Я встав і перевірив їхній сайт. Саме тоді все і почалося. До пізньої ночі тривала нарада директорів Томас Кук, пояснив виконавчий директор компанії, оголошуючи про банкрутство у відеозверненні. Попри величезні зусилля протягом кількох місяців та інтенсивні переговори останні кілька днів, ми не змогли домовитися, щоб врятувати свій бізнес. Я хотів би перепросити перед усіма нашими клієнтами, які зараз у відпустці чи запланували її. І таких чимало. Лише тих, хто вже встиг вилетіти у відпустку і не знає, як повернутися, 600 тисяч. Ще близько 1 мільйона здійснили бронювання. Нашому розчаруванню немає меж. Ми так довго чекали цієї подорожі. Це мав бути наш медовий місяць. У липні ми відсвяткували весілля. Це жахливо, звісно. Це не те, на що ми сподівалися перед поверненням додому. Але що поробиш? Хтось узагалі втратив роботу. Тож у нас ще не все так погано.
Без робочих місць залишилася 21 тисяча співробітників туроператора. Компанія, якій уже 178 років, оперувала літаками, готелями та курортними базами в 16 країнах світу. А в понеділок вранці зачинила офіси, припинила всі торгові операції, скасувала рейси та оголосила недійсними всі путівки. Британська влада першою взялась організовувати повернення громадян додому. Якщо ви на сьогодні забронювали виліт з Великої Британії, на жаль, ваш рейс скасовано. Тому, будь ласка, не їдьте до аеропорту. Якщо ви за кордоном на відпочинку від Томас Кук, ви можете й далі насолоджуватися відпусткою. Цивільна авіація розпочинає репатріацію. Британський уряд вирішив, що надавати чергову позику туристичному оператору, який вдруге за останнє десятиліття переживає кризу, це надто витратно. Тож виділили ті кошти на повернення громадян додому, а це 150 тисяч британців. Танців буде простіше. Для цього залучили десятки чартерних рейсів. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кліматичні протести у Вашингтоні. Активісти вийшли на вулиці з плакатами і заблокували рух транспорту. На одному з перехрестів встановили човни і прикувалися до нього. Схожі акції влаштували в 4 районах американської столиці. Усе, щоб привернути увагу світових лідерів, які з'їхалися до Нью-Йорка на кліматичний саміт і сесію Генасамблеї ООН. У свій спосіб бореться зі змінами клімату і британське подружжя. Чоловік і жінка облаштували сад, в якому дерева ростуть у формі стільців і столів. Вони переконані, це допоможе розв'язати проблему вирубування лісів у майбутньому. Анна Філь розповість, як саме. Ці, на перший погляд, звичайні дерева, насправді майже готові стільці. Таку природну меблеву фабрику винайшло подружжя з британського графства Дербішир. У їхньому саду ростуть більш як 200 крісел. Ось так ми спрямовуємо паростки, щоб з них утворилася спинка стільця. Ці методи не нові. Форму дерев підлаштовували на власний смак ще в стародавньому Китаї та Японії. А Гейвен та Еліс у такий спосіб хочуть вберегти від знищення ліси. На їхню думку, сучасне виробництво меблів неощадне. Півстоліття вирощувати дерево, потім рубати його на шматки, виготовляти безліч дрібних деталей, а потім знову ліпити їх докупи – усе це таке марнотратство. Наша ідея в тому, щоб дерево росло вже одразу в потрібній формі. Це наче природний 3D-принтер. Окрім стільців, вирощують люстри й столи. Надалі асортимент планують розширити. Ще так багато всього можна зробити, наприклад, виростити обідній стіл. Мабуть, це буде наше наступне завдання. Однак чекати такий великий виріб доведеться десятиліття. Стілець росте в середньому 6-9 років. Потім ще рік іде на оброблення і висихання. Разом із часом збільшується й ціна. Готове крісло обійдеться у 12 тисяч доларів. А втім, попит на екологічні меблі є. Я придбав собі 6 таких стільців. Думаю, саме такими будуть меблі в майбутньому. Це чудовий спосіб менше шкодити природі і при цьому створювати красиві речі, адже кожен стілець – це ніби витвір мистецтва. Графік замовлень у меблярів розписаний більш ніж на 10 років уперед. Незабаром Гевін та Еліс планують розширити свій сад, а ще навчати ремесла всіх охочих. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.